Space and time, and Cafu coming up behind him, and Kaká has hit it, and it reached Tomasson! And that makes all the difference! Jon Dahl Tomasson with his... Кака, його постріл, Йон Даль Томасон, 2-0, Мілан виграє цей матч, але перевага у Мілана вже більш комфортна, 90 хвилина зустрічі, Йон Даль Томасон, білий скорпіон, забиває на Сан-Сіро ворота ПСВ. Скорпіоно Б'янко, як його називають в Італії. За вміння таким чином жалити ворота суперника.